Місце, де кожен бажаючий може провести час, почитати, посидіти за комп'ютером з виходом у мережу інтернет чи випити горнятко кави. Все це абсолютно безкоштовно. Не утопія, бібліотека. Саме так бачать оновлену концепцію читальні номер 34 співробітники Центральної міської книгозбірні. Команда молодих спеціалістів разом із депутатами Дніпропетровської міської ради вирішили розробити та, головне, реалізувати проект сучасної молодіжної бібліотеки. Ми вибрали філіал, предусмотрели вместе з профільною комісією фінансування цього проекту. И хотим, чтобы до конца года у молодежи появилась своя молодежная, очень современная библиотека, где можно проводить все возможные мероприятия, где можно свободно пользоваться компьютерным интернет-доступом, где можно провести различные молодежные тусовочные літературні вечора, де можна взагалі реалізовувати любой общественний проект. Проект планують закінчити у грудні, як подарунок молоді на День Святого Миколая. Заступник міського голови Ірина Зайцева наголошує на тому, що їй важлива участь саме молодих спеціалістів. Кардинальна зміна у концепції бібліотеки – її конкурентоспроможність. Розробники проекту воліють, щоб вона не поступалася популярністю торговим центрам. Дана бібліотека була вибрана неспроста, так як вона знаходиться в дуже удобне місце розположення. Це рядышком центральний стадіон Дніпро-Арена, да? В принципе, доступный транспорт, эту библиотеку легко найти на карте города. Еще у нее очень хорошее, скажем так, помещение и возможности, да, в размещении читателей, фондов и техники. То есть 200 квадратных метров – очень приличное помещение в центре города. Люди со всех уголков и районов Дніпропетровська могут, в принципе, очень удобно добраться в эту библиотеку. У процессе розглядання книжкових полиць з містичними творами сучасних письменників знімальна група 9 каналу вирішує дізнатися, чи користується попитом бібліотека зараз. За результатами маленького експерименту виявляється, що багато городян знають, куди йти, якщо заманеться почитати. Здравствуйте, извините, а как пройти в библиотеку на Мінина? Ви знаєте? Да, туда и налево. Да, знаю. Это надо идти прямо и через арку туда. Да, знаю. Вот, покажите. Пройти уже нужно вот туда, метра 100, потом повернуть налево, а там обойти свечку. Будет пятый дом, нужно вторец дома пройти. А я ее сразу найду или она там как-то Если вы попадете в вторец пятого дома, вы, ну, как бы увидите здание, похожее на библиотеку. О, хорошо, спасибо. Там пахнет библиотекой. Алина Цибульник, Тарас Иванов, новини 9 каналу.